загибелі. Службове розслідування міністерством проводиться. Знаю, що десь сьогодні-завтра має бути підписаний висновок, направлений в прокуратуру. Вже підписано. Вчора вже брифінг був ХАТІ, і вона сказала, що передаємо прокуратуру. В понеділок, так. Буде прокуратура вирішувати, які були дії кожного там з працівників, керівників, як хто керував, в тому числі я, тому що хлопець другий загинув при мені, 5 метрів від мене, за 30 секунд до штурму. Дуже тяжка ситуація. Але хочу зазначити те, що жоден з працівників поліції не втік з місця. Не дозволив злочинцю втекти, вчинити далі якісь злочини. Там була його теща в будинку, яка також могла стати жертвою. Людина діла вже неадекватно, працювала, робила неадекватні поступки, стріляла, коли стріляла в сторону поліції. Зрозуміло, два таких поранення, які потягнули за собою трагічну смерть. Я вже казав, в мене уйма випадків, коли на війні руки-ноги відривають, люди живуть, а тут дві дробини попадає в шию, і хлопця до лікарні не довезли. Друге поранення нашого працівника, коли бронежилетів, каски він був 10 сантиметрів. Він висунувся за кута будинку, стояв в безпечній зоні, буквально 10 сантиметрів. Куля мисливська з вертушкою, називають торпеда, і попадає в ключицю, рикошетить, пробиває легеню, і людина буквально там за 3 хвилини вмирає. Розбираємося, хто за те, що все буде відповідати. Повірте, об'єктивні всі матеріали були надані комісії, і в прокуратуру будуть направлені, вже будуть висновки по результатах розслідування прокуратури, але в будь-якому разі нами організовано допомогу.